Новообраний прем'єр Молдови Павло Філіп, попри вимоги опозиції, відмовляється йти у відставку. За його словами, в умовах кризи влади на повноцінні вибори немає часу. Акції заворушення проросійської опозиції розпочалися в молдовській столиці минулої середи. Тоді протестувальники виступали проти затвердження уряду на чолі з демократом Павлом Філіпом. Попри це, президент Молдови підписав указ про затвердження його кандидатури.